Із 7 вересня на широкі екрани виходить стрічка «Я Ніна». Це біографічна історія журналістки Яніни Соколової про її боротьбу із раком. Жінка стала продюсеркою фільму, а на Хмельниччині її презентувала виконавиця головної ролі – актриса Ксенія Хижняк. Стрічку показали у листопаді минулого року у Талліні. Це актори, це режисерка Марися Нікітюк, це сама Яніна Соколова, яка є продюсерком та ідейною натхненницею цього фільму. Ми їздимо по різних містах для того, щоб презентувати цей фільм глядачеві. Чутливу і непросту тему боротьбу із онкозахворюванням у фільмі показано відверто та щиро. Виконавицю головної ролі у кадрі навіть поголили налисо. У нас були консультанти-лікарі, які працюють в онкоцентрі в Києві. Один з них навіть зіграв одну з ролей, таку невеличку в самому фільмі. Марися, як режисер, вона багато спілкувалася з реальними онкопацієнтами, брала в них інтерв'ю для того, щоб цей матеріал був максимально чесний, правдивий, живий, щоб він підіймав якісь ці деталі і ці теми, які є реальними, які відповідають дійсності. Як каже сама Ксенія, часом було емоційно непросто на знімальному майданчику. Було багато складного матеріалу, було багато якихось трюків, які ми виконували самостійно, там стрибки з моста чи щось ще. Багато кадрів, які були складні технічно, але при цьому виглядали дуже красиво. Це все потребувало великої зібраності. Близько 120 людей з знімальної групи втілили в життя драматичну історію боротьби з хворобою, відчаєм, а в час війни – ворогом та внутрішніми страхами. Для кожного жителя України, який тут останні ці 1,5-2 року, ми також зіткнулися з великою хворобою, ім'я якої – сусіди. І це також як ракова пухлина зараз на тлі нашої країни, нашої території. І певною мірою це також можливість відгорювати ці величезні зміни. Стрічка стала частиною великого мультимедійного проєкту, мета якого – допомогти людям із онкозахворюваннями.